підтоплені сільськогосподарські угіддя, дворогосподарства, дороги, суви ґрунту. Негода наробила біди на Закарпатті. Рятувальники краю усі вихідні ліквідовували наслідки, де це можливо. Найбільше постраждали Берегівщина та Хущина. Відкачали воду із понад 10 дворогосподарств по території всієї області. Наразі підтопленими залишаються 7 дворогосподарств у Тячівському районі. Окрім того, підтоплені і 736 гектарів сільськогосподарських угідь на території Берегівського, а також Хуського районів. Спостерігаються переливи води на двох автошляхах місцевого значення. Це автошлях Великі Кам'яти-Шаланки, тут рух перекрито, а також автошлях в Ужгородському районі, Тиса-Актелек та Малігеївці. Тут рух ускладнено, однак автівки можуть рухатися з високим кліренсом. Рятувальники зафіксували сув ґрунту на території Лопушанського лісництва Ясінянської філії лісомисливського господарства, інформує Наталія Батир. ДСНСники усувають причину пошкодження пішохідного моста через річку Уж біля села Кам'яниця на Ужгородщині, крижують деревину. Крім того, 9 населених пунктів Тячівщини відключено від газопостачання через падіння дерева на газопровід у селі Терново, а також підвищення рівня води у Тересві. Газовики ліквідовують проблему. 8-11 лютого по території Закарпатської області пройшли 3 хвилі значних, місцями сильних опадів. На рівнині від 10 до 20 міліметрів, в гірських районах від 30 до 80 міліметрів, а в верхів'ях річок Латориця, Боржава, Тересва та Тиса від 100 до 150 міліметрів норми, де, що становить 120-150% місячної норми. Водники тримають ситуацію на контролі. Фахівці пояснюють, причина лютневого паводку на Закарпатті – активне сніготанення в горах та значні опади на території краю. Це вже 8-ма хвиля снігодощового паводку за період з листопада 23-го року по лютий 24-го року. І тому ця 8-ма хвиля сформувалася на фоні високої водності попередньої хвилі паводку. Відповідно, на перезволожених ґрунтах, тому у нас відмічалися по області небезпечні явища. Водники запевняють, формування максимальних рівнів води завершилося на всіх річках краю. Станом на 12 лютого відмічається їх зниження. До 19 лютого опадів синоптики не прогнозують. Поступово рівень водності у річках зменшуватиметься. Найскладнішою ситуацією залишається територія у нижніх течіях річки Боржава. Тут вода утримується на заплавах ще 6 лютого, а останнє підвищення води було критичним, тому її рівень буде знижуватись дуже повільно.